Голова Байковецької громади Анатолій Кулик вручає 92-річному Михайлу Слободяну посвідчення учасника бойових дій. Потім Михайло Слободян зачитав на пам'ять 10 заповідей українського націоналіста. Чоловік пригадує, востаннє їх проголошував 75 років тому. Прийняв присягу не зрадити Україні. То було: я дух одвічний і тихий, який зберіг тебе від татарської потопи, поставив на грань двох світів створити нове життя. Перше було: здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Михайло Слободян розповідає, народився на Івано-Франківщині. Коли йому було 16 років, вступив до організації українських націоналістів. Розповідає, був розвідником. Я мав 16 років. І мене не хотіли прийняти, але я був великий, і вони не знали, що потім відправили мене в розвідку, знати, де армія, знати, де які продукти підвезли. Привітати ветерана прийшли школярі. Вони виконали пісню «Україна ненька». Михайло Слободян каже, був найстаршим сином в сім'ї і єдиний у своїй родині, хто воював в УПА. Було тяжко і тих краюках сидіти, і що, і зрадники були, і вбивали, і то все. То не можна все розказати. Тяжко на світі прожилося, молодості не було в мене. Молодості не було. Я дивлюся на тих молодих дівчат, і просто сльози течуть. Я йшов за Україну. Не шкодую, але тяжко було. Заступник голови Байковецької громади Віктор Пулька розповів, майже 2 роки керівництво громади та родичі Михайла Слободяна збирали документи, які засвідчують, що він був воїном УПА. Декілька років тому попередній склад Верховної Ради прийняв зміни до законодавства, якому передбачив, що воїни УН УПА прирівнюються до учасників бойових дій. Що дає? Це ті самі пільги, які на сьогоднішній день мають всі учасники бойових дій. Це на безкоштовні комунальні послуги, пільгове санаторне лікування. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.